Сашенька, дорогий мій, я дуже рада до тебе звернутися, хоча шкода, що не безпосередньо, але я тобі обіцяю. Я з часом переїду до дітей, ближче до Києва, і ми зустрінемося. Ще я вірю, що все буде добре, і ми ще з тобою не раз пригадаємо наші нічні вечірні панорами, наші спільні програми. Хоча я не так часто з тобою працювала, більше з Романом Лемехою, так сталося, бо ми обоє курили, а ти ні. І тому ми з тобою зустрінемося обов'язково. Я пам'ятаю, я приїхала в Київ на монтаж програми «Уренгой Ужгород», і мені не давали стільки годин на монтаж. Я була страшенно розстроєна. Приїхала в готель, була вже пізня година, телефоную тобі і кажу: «Саша, мені так погано на душі, бо чого ж я приїхала, як мені не дають стільки монтажу, скільки треба?» Ти кажеш: «Приходь». Я кажу: «Так уже ж 11:30, і навіть не знаю чітко, куди йти». Ти вийшов за мною аж до готелю, зустрів мене. Каже: «Ну чим буду пригощати? Я маю пляшку горілки і трошки сала у нашого, каже, українського, з Вінниці мені передали». Ми сіли з тобою і до самого ранку згадували наше життя на телебаченні. Все буде добре. Я вірю в це.